Ви що думаєте, що я не у владі? Я в повній владі. Коли знали, що я йду десь відпустка, то святкувала вся міська рада. Об'єднати цих експертів, які добре розуміють сферу, з революціонерами, які махали шашками на Майдані. Найсильніші ідеї притягують найбільше грошей. Я не один міняю, я просто шукаю людей навколо, які зі мною підуть. Гроші – це теж банально енергія, більше нічого. Я тоді боровся проти Андрія Садового, який робив темні справи. Ви тут фігньою займаєтесь, давайте заберемо Махметова, його 3G. Чому після другого Майдану ви не з'явились у владі? Дуже багато про це говорило, що треба, щоб Мацих був в Кабміні на посаді. Дивіться, тоді було, перше, що я вже я вже зрозумів, що це таке. Після першого Майдану була така створена Рада імпортерів, ми багато зробили. От, і перше, що таке влада? Що таке влада? Ми не будемо до філософії, ми поговоримо більш зрозумілими, такими простими термінами, що таке влада в Україні, що таке політична система. Це саме система, причому вона працює, люди, які в ній, це елементи системи. В тому числі і президент, в тому числі і Верховна Рада, в тому числі. Просто тут це дуже важко зрозуміти, але в будь-якій системі, в які я входив, там ЛКП «Лев» – це система відношення до безпритульних тварин, не влади, не це, а саме львів'ян. Ви мене правильно мали, а чому ви не з'явилися в тій системі? І тоді було б проста. Тому що система, я пішов би, якби я розумів, що на той момент я маю отут бажання і впевненість, що я цю систему зламаю. Угу. Тепер я не ламаю нічого, я її зміню. Тобто, що моя вага всередині системи буде сильнішою, ніж моя вага змінити цю систему зовні. Так ось я сьогодні, ви що думаєте, що я не у владі? Я в повній владі. І це вони думають, що ми не міняємо країни. Міняючи себе, міняючи систему так само. Я прихильник теорії мікровлад, що є мікровлади, які все одно впливають. Звичайно, звичайно. Це так, як... Тобто Майдан, я чому пішов в Майдан, хоча я був переконаний, все, я сказав, ніякої боротьби, більше вона забирає. Тобто ти, коли ти в боротьбі, ти ніколи не виграєш. Колись там Садовий Андрій був від мене просто мертвий, тому що я там чіплявся кайданками до ескаваторів, там площу ринок, не дамо там зробити стоянку на площі ринок, чи знищити до 150 років, просто зафарбувати. Там вони просто мертві були. Вони коли знали, що я йду десь відпустка, то святкувала вся міська рада. І я реально боровся не проти Садового. Нема сенсу боротись проти людини. Я тоді боровся проти системи, і тоді можна після Майдану і на Майдані можна щось коротко змінити. І я не пішов у владу. Ми створили тоді, ми зініціювали Світланою Заліщук. Ми зініціювали в кафе. Це відбулося. Ми виникла ідея зробити саме реанімаційний пакет реформ. Тобто це структура, де такі як Шабунін, Куліушко, різні відомі експерти, кожен свої сфери, експерти в сфері там зміни корупції, побудови там країни чи якихось реформ, швидких реформ. Ми об'єдналися, і ідея тоді була наша виникла об'єднати цих експертів, які добре розуміють сферу, з революціонерами, які махали шашками на Майдані. І такими, саме
форматом реанімаційний пакет реформ, допоки він не отримав грант, він був дуже сильний. От якраз наступне питання про це. Мої знайомі в РПР кажуть, що ви були категорично проти отримування грантів, і що це шкідливо для таких ініціатив. Так, тому що появляється ресурс, який ти не заробив своїми діями, тому що коли ти заробляєш ресурс, це, напевно, вам дружки сказав вже. Не будемо почути, але... Коли ми заробляємо в будь-якій справі, от як бізнес починається, як політик має працювати, коли ти щось починаєш робити, ти не ходиш, тобі не дали гроші і кажуть, зроби то. Ні, бо воно не звідси йде. Воно, ти звідси, ти маєш певну систему цінностей. Будь-що ти робиш, чи веганство, чи платівки, чи ж будь-які, чи стоматологію, не грає роль, чи Майдан піднімаєш, чи піаніно, це все йшло звідси. І твої цінності, ти в це віриш, ти це рухаєш, і до тебе починають збігатися ресурси. Тобто тобі готові під тебе, не під тебе, а під ідею, яку ти несеш. Гітлер теж ніс ідею. Половина світу повірила йому, бо це хто в кого були амбіції. Так, ми арійці, ми раса, ми це, ми хочемо. Не в Гітлер, це Путін, не в Путіні. Це суспільство, яке вірить, що вони можуть стати імперією. Більше нічого. Тут так в любій справі. І коли ми несемо оцю ідею в собі, і Майдан був такою, то вийшли люди, які експерти, яким платили гроші за їхню експертність, треба вчитися довго, і революціонери, які побачили оці їхні вчення, ця експертність класна. І ми тоді звели це, створили в Верховній Раді дуже швидко групу РПРівську, які лобіювали. Частина знала, як лобіювати, інша частина готувала закони, що лобіювати. І почали приходити бізнесмени, ми тільки відсіювали, чи когось шкурні інтереси, не шкурні. Прийшов Ілля Кенінштейн, давай, каже, ви тут фігньою займаєтесь, давайте заберемо Ахметова, його 3G, монополія на 3G. Це було а-ля 3G, це не було ніяке 3G. Ми всі знаємо, там тільки Укртелеком, і він не був розвинутий. Просто наявність ліцензій всіх, ніби в нього... Ні, в нього було кілька вишок, не було конкуренції. Конкуренція штовхає прогрес. От. Знову ж, добре це чи погано ми не будемо робити, тому що воно... Ця конкуренція, вона штовхає людей в агонію. Ну, починають всі боротись, змагання, спортивні змагання, ці різні, стати більше заробити. Це все це штовхає. Але вона забирає монополію. Ну, і треба було забрати монополію Ахметова. Прийшов Ілля, каже, слухай, так і так. Я кажу, слухай, ти маєш когось? Він каже, так, в мене купа знайомих в Київстарі. Я тобі приведу керівників там через своїх знайомих, бо вони вже стогнуть, не знають. Ну, а ми Майдан, ми влада. Ми реально не було ні Верховна, нічого. Ну, тому купа людей з Майдану зразу туди біжить. Але ті, хто розумні, мудрі, вони туди не бігли. Але люди ж вони не розуміють, а всіх туди. Я просто не хотів витрачати час, реально, на ту систему. Я зовні набагато більше зробив. І зараз я скажу, на що я проміняв ту владу, щоб я там, мій близький друг Олексій Скрипник, ну, нехай він розкаже, як він змінив систему. Він став її елементом, всі вони пробували. Ну, і Свєта Заліщук, і всі якось намагалися. Я не скажу, що нічого не змінили, змінили дуже багато, але якою ціною своєю? Тобто вони стали елементами в цій системі, вони не могли діяти, в них не було свободи. Тому та система тебе обмежує дуже сильно в свободах. Або ти будеш нею перемелений і викинутий,
ну, треба мати шалений ресурс, тобто я не камікадзе, я не віддам так своє життя просто туди. Я тільки починаю боротися як воїн, коли розумію, що я виграю. Але зараз, але воїн світла, він взагалі не бореться. Він просто несе світло, в нього зовсім інші методи. Це як в шахматах хід конем. Так ось, чому, що тоді відбулося? Прийшли керівники тих всіх SEO, Київстару, Лайфстар? Тоді це ж було якраз Ахметов. Ні, Ахметов не був, Ахметов Укртелеком, турецький цей оператор. Лайф просто. Лайф, так, Лайф, Київстар і тоді ще був МТС. І вони прийшли, і ми сіли, і вони кажуть, слухайте, ну, я завжди як бізнесмен, в душі я от воїн, але як бізнесмен я дуже прагматично. Я завжди беру експертів і я кажу, яким чином це, ну, кажу, мені грошей не треба, скажіть, чи це реально зробити. Вони кажуть, та легко, каже, є купа частот, а вже з Росією були проблеми, військових, але вони не використовуються військовим, бо вони вже давно устаріли в технологіях військових, там зовсім інші частоти. Колись це були ключові частоти, там де мобільні тепер, для армії. І все, що є, свідомо блокуються ті частоти, щоб, ну, Укртелекому дали, як держава, ну, поділились військові. І Ахметов купив разом з тими частотами. А нікому більше не дають. Це блокувалось. Що мені треба було тільки сказати, все. Діма Шимків в нас в групі, ми всі пишемо, вони беруть юристів, експерти, сідають і пишуть указ класний. Діма Шимків переходить, стає заступником голови адміністрації Ложкін, здається, тоді був. І перший указ президента після його прийняття вже нами підготований, вже все. І, напевно, ну, я не питав Діми, як він це зробив, бо він прийшов, він тоді, коли ми з ним говорили, він був в Майкрософті, керував Майкрософтом в Україні. І він, це його величезна заслуга, і от він пішов потім з влади. Але в той момент він там був потрібний. Без нього ми цього би не зробили. Ціна, я знаю, яку він за це заплатив. Ну, в якийсь момент, коли він спочатку все класно, а потім з'їжджає. Так от він цей указ провів. Потім Яценюк з Ахметовим так впиралися, ну, і то я сьогодні чітко можу сказати, Яценюк, як керівник Кабміну, ми ще мусили зробити купу акцій, там якийсь таксофон старий взяти, вбитий таксофон, який купити, я не пам'ятаю, де ми його купили, де будка телефонна, ну, який ви ще, ні, ви вже не бачили тих, хто потім вішали будь-де, але ще ті телефонних будок було пару. І ми ще такі взяли, без карточок, до 2 копійки. І туди обвішали його такими телефонами шестерими без дисків і написали зв'язок кабмінівського покоління. І поставили перед вікном Яценюка. Я вмію, я знаю, як лобіювати громадські проекти. Я позвонив, ну це таке саме, як Запорожець, коли техогляд в країні відновили. Ну, мені вже це не цікаво, але я знаю, як позбирати журналістів. Мене Глібовицький навчив правило 5С журналістиці, що має бути або сміх, або страх, або скандал, або сенсація. Просто всім там розписати такі нудні розмови, як я вів в першій половині, вони нікому не цікаві суспільству. Позбирав всіх, суспільство все, вау, о, круто, сенсація. Поставив туди Ганю Гопко, вона тоді була на хвилі. З телефоном вона там, всі поклацали, поцокали, Яценюк вийшов, дивимося, він то побачив. Ну, звичайно, тиск шалений після Майдану, я тут кричав, а ми тут чітко кажемо, чувак, ти що, з Ахметовим? Ну, ми знаємо, що він, що так, але, ну, бо інакших пояснень нема. Ну, ти далі, вже президент дав, ти маєш виконати указ, Кабмін.
А указ не виконується, він блокується. Ми це чітко, ну, наші канали, тоді всі майданівці були, за них відстоювали. І буквально все зламала система. В бюджет, я не пам'ятаю, десь 6 чи 7 мільярдів надійшло, ну, бо ці частоти продали цим компаніям. Подивіться, як змінилась країна. Я вам тільки про одну говорю. Річ, де я змінив країну, не будучи у владі, ну, не я, так неправильно, я треба взагалі забути. З точки зору буддизму це неправильно. Его треба розчинити. Де ми разом змінили, але я, ну, знову, я, але вклад мій, напевно, все ж таки віддати. Він був дуже великий. Я розумів, що я там значно більше користі принесу. Я розумів, що система не змінилась. Я бачив, які люди йдуть, я бачив, як ішов виборчий процес. І наміри були щирі там зробити самопоміч, як і, ну, що голос, нещирі наміри були, чи ну, йшли змінити Вакарчук, що хотів бабла заробити. Ні, наміри щирі. Але оце дилетантство не беруть в цей момент отих профіків. І ми РПРом показали, як можна змінити. Але тут важливо, хто будуть спонсори далі. Спонсорами стали МТС, Life і Київстар. Він розумів, що в нього була чітка мотивація. І мені достатньо було тих ресурсів, щоб змінити світ, ну, змінити, якось внести ці зміни. ЛКП «Лев» не був, ну, це фактично приклад, коли мені Худо з Назаруком, Добрянський, я можу забути, з Леополіс, ну, Фест Репаблік, з Леополіс. Маса людей, ну, я просто не пам'ятаю, дали гроші на те, щоб підняти ЛКП «Лев» спочатку. Тоді я прийшов до Садового, кажу, слухай, от твої колеги всі, ну, кажу, що... І тут треба віддати належне міському голові, що в якісь, я тут можу чесно сказати, якщо ти робиш світлі справи, вони підтримуються міським головою. Я не знаю міським головою. Ну, і цією владою. Якщо, я не знаю, якщо вони роблять темні справи, чи далі вони зразу дають, бо я тоді боровся проти Андрія Садового, який робив темні справи. Ну, і я це скажу. Темні, ну, не темні, я за руку не зловив, але я був жорстко, коли місто хотіло само будувати арену Львів. Ну, я вважав, це просто, це вбите місто, ну, це шалені. Де би ми його зараз утримували, ту арену? Ну, як? Я казав, ну, ребята, це для піару, ми готові просто місто на коліна. Якби тоді не було в Колєснікова і в Януковича бажання заробити на стадіоні, то цей стадіон так і би висів на нашому бюджеті. Що би було? Була би руїна. І ганьба. Тобто я так не вмію ризикувати. І я в очі Андрію скажу, Андрій, кажу, ти не прав. Ну, ти, ну, і ці всі речі для мене, якщо відійти від політики, я точно знаю, що за політикою, за владою, в існуючій системі я зроблю більше. Але я не зарікаюся, не кажу, ні, я ніколи не піду у владу. Тобто я маю відчути тут, і я маю зрозуміти, що є команда або міняється це суспільство, коли подібні мені підуть у владу, і ми разом візьмемо на себе відповідальність змінити систему. Воно може змінитися без нас. Путін її може змінити своїми недолугими діями. Ну, він допомагає дуже. Да, Янукович своїми недолугими діями може допомогти змінити.
пришвидшити ті процеси. Але я точно знаю, що якщо я там буду потрібен, коли я був потрібен тваринам, так вийшло, що в Індії я побачив, що тварина і людина – це одне і те, що немає ніякої різниці. Ми не є ніякий цар природи, ми абсолютно одиному. Тоді я піду в владу, але не в 2005 році, і ми зараз можемо ретроспективно подивитися. Шансів було тоді дуже багато потрапити. Є багато проєктів, за які вас знають, але як ми зрозуміли, у нас є багато спільних знайомих і деяких попадаєте в точку. Так? Я від тих спільних знайомих чув, що свого часу... За гроші. Просто я так, біжу, такий склад мислення. У мене там, я забуваю дуже багато речей. У мене така суцільна, тут і зараз, медитація, пливу, і тому не всі мене можуть слухати. Але якщо дав гроші просто Союз, коли тобі приходять, дають гроші, появляється в проєкті дуже багато заробітчан. Просто і починають освоюватися гроші. І я не кажу, що це люди, які... погано щось хочуть. Ні, я не даю оцінок. У них тут нема. Немає, не йде розвитку, це технічне виконання роботи. Воно не йде роботи. Так, це технарі... Тобто вони чітко від початку до кінця зроблять, і вони починають шукати проекти, не якими зміниться країна, а якими ці... І тобто вони в це сліпо вірять. Тобто вони... Чітко вірять, що от вони це зроблять, і країна зміниться. Деколи вони попадають в точках, якимось роблять. Шабунін з антикорупційним. Шабунін, так, там. Ні, Шабунін одержимий. Я його добре знаю. В хорошому сенсі цього слова. Ні, одержимість – це ніколи не… нема це погано, чи це є. Одержиме – це коли людина вірить в свою справу. Це набагато краще, як в танго ми коли танцюємо аргентинське, теж я люблю паралелі, тоді зрозуміло. Ми танцюєш, танго – це є танець соціальний. У мене були такі в житті, в інтимному житті, в приватному житті багато потрясінь, і в якийсь момент там пішла від мене жінка, і в мене була просто страшна така криза, я думав, що все, вже світ, це я старпьор, така криза старпьора, все, мужчина, яка жінка кинула, все, ти вже старий. Феррарі ж не купили, значить все добре було. Але я, що мене вже дівчат нема, вже ніхто на мене не подивиться, імпотент такий, я не хочу грубо казати. Все, кінець світу. І я пішов в танго. В танго там багато таких людей, так є, які вже шукають якусь емоцію. Для мене танго це просто шалений емоційний танець, але ти шукаєш тих, кудись якось піднятись, і мене понесло в танго. Я відкрив там для себе багато дуже речей, і одне таке є, що коли ти танцює насправді не жінка, танцює чоловік. Він дуже такими, можна сказати, фібрами, це не тут, а тут десь. І в тебе має тут бути дуже сильна енергія, і щоб ти давав посил жінці, і жінка – це мікрорухи, це мікро-мікрорухи. Їх не бачить глядач збоку. А оці закиди ноги, оці рухи, виляння жінки, як вона йде – це все чоловік. Мікрорухами. Ви не бачите на ньому, що він навіть порухнувся, але він нею управляє. Це в соціальному, це не бальне танго, тому що бальне там вивчають, і вони жорстко ведуть. А соціальне – це сильне танго, це сила чоловіка, внутрішня сила. І я прийшов, я не міг жінку взагалі з місця зрушити. Я настільки був слабий, вже всередині стержень пропав, я
А вона не йде, я так, я вже на неї навалююся, вона вже тоді там ногу назад поставить, як відкине. І тоді ти розумієш, що тебе не має бути, що ти там не йде. А тобі достатньо проявити внутрішню силу і мікрорухи, вона піде. Так ось, якщо ми говоримо про жінок, є жінки, які їх називають в танго грубо овочі, а є кобилки. Жінка-овоч, ти можеш бути супер-мачо, супер-цей, але ти її з місця, щоб її зрушити, треба ще, ну, їй дійсно там на якийсь, ну, вже їй так чітко дати, тоді вона там зробить якийсь рух. А жінка-кобилка, ти тільки подумав, вона вже тюк-тюк-тюк. От, так ось, опанувати можна отих кобилок, ну, осідлати. І це дуже цікаво, щоб вона ну, почала слухати тебе, тому що вона любить керувати і вона там все це. А от коли в тебе нема внутрішньої енергії, ти взагалі нічого не зробиш. От все йде ще раз, воно все йде звідси, в роботі, в бізнесі, в справах. Ти маєш в першу чергу навести порядок собі і знайти ту внутрішню силу, внутрішній стержень, яким ти будеш змінювати світ. Але тут дуже важливо цінності, які ти собі виставив. От які ти виставиш цінність, так вони почнуть мінятися. Цей світ буде мінятися. Це про Шабуніна. Наші спільні знайомі казали, що ви свого часу вели переговори про те, після того, як пішли з ЛКПЛ, про те, щоб очолити Стрийський парк і змінити його, але до фінішу так і не дійшли переговори. Тих спільних знайомих вас тільки, що я вже не знаю, там такий, знаєте, здається, такий якийсь, як такий, як... якийсь таємний СБУ такий, да, агенти, які там слідкують. Не будемо казати, хто і як збирав. Ні, то я зразу можу, але я вже не буду всіх палити. Я дуже швидко аналізую, шукаю, хто це. Але менше з тим. Так, ми це планували. І коли, як це все відбувалось? Я після успіху ЛКПЛ, тобто вирішення проблеми безпритульних тварин в місті Львові, ну, це, до речі, ще один плюс, якби я був у Верховній Раді, цього б не було б цього. Я можу назвати багато, тому що я не зупинявся. Один з них рік я віддав на то. І Андрій підійшов, Садовий, Андрій підійшов до мене і каже, слухай, є отака-така проблема, і треба її вирішити. Я кажу, окей, але якщо ти, ну, якщо ЛКПЛ, чому я погодився туди? Тому що це є комунальне підприємство. Ну, це фактично ЖЕК. Комунальне підприємство, де є директор, на нього, ну, я просто розумію, чи як структуру влади, на нього влада впливу не має. Що би вони? Вона може тільки дати або не дати бюджет. Но ніхто, ні Андрій Іванович, ні тоді Голець мій керівник був, ні керівник департаменту сказати, що мені робити, не може. І тому я туди пішов. І я керував, я, ну, фактично, вся міська рада розуміла, що зі мною справитись неможливо. Я добре знаю законодавство, то це є підприємство. Я несу персональну відповідальність за все, що в ньому відбувається, особисто, в тому числі кримінально. Тому я не піду ні на які, ні афери, нічого. І я, єдине, що не я для них, а вони для мене. Вони мають наповнити бюджет підприємства для того, щоб я мав гроші на кожну собачку підстригти, полікувати, вакцинувати, адаптувати. Все. І не я. Я прийшов сюди, я виставив завдання, я показав. І тут теж треба в цьому проєкті Андрій Садовий
повністю від А до Я підтримав, дав все, що мені треба. Ну, не було так легко. На нижніх щаблях вони взагалі дивились на мене, як на космонавта. Я напряму, тому що я знаю, дзвонив, кажу, Андрій, треба поговорити. Все, коли? За годину мається. Він зустрівся, казав, раз, два, три, мені треба то-то. Збільшився бюджет з 300 тисяч до 4 мільйонів. І це було пролобійовано, і я кожну копійку відпрацював. Купа там було тих перевірок, СБУ перевіряли, відділ боротьби з організованою, всі перевірили якісь. От, в кінці, коли я йшов, я сам написав всі органи, дав заяви, щоб мене ще кінцево всі перевірили, щоб ніхто не сказав, що тут, ну, щоб не дати для наступного керівника якісь хвости. Все, я все закрив, сказав, система є, вона буде працювати сама по собі, тільки підтримуйте, дивіться, щоб вона працювала. З парками зовсім інакша структура, тому що, щоб вирішити питання парків, треба було, спочатку хотіли там всі парки, треба було очолити там керівника екології. А це вже внутрішня структура. Це вже відсутність, це вже управлінське рішення, які від мене не залежать. Вони є міська рада на ЛКП впливу, вона може грошей не дати. Але я би тоді вибіг з прапором, зібрав би журналістів, сказав, подивіться, я отут роблю добре. А вони? Тобто кожен може змінити цей світ. А там ти в системі. І туди я не пішов. Тоді Андрій запропонував, давай я тобі дам парк. Керуй Стрийським парком. Кажу, нема проблем. Чітко я малюю структуру, хто що потрібен. І зразу мені чітко показати, ну, якщо є конкурс, то я на конкурсі мушу бачити не просто стань керівником, а я вивчив, що там, а покажіть бюджет. Тобто, тому що тут форма Стрийського парку – це не є комунальне підприємство. Це, я забув, як установа чи організація, якось так. Яка підпорядкована. Тобто я не був самостійним, я не мав свободи. І я був просто в тій самій системі. Але я тоді сказав, я готовий бути в системі, я вмію підпорядковуватися, не буду, ну, революціонером. Але тоді я малюю програму, даєте чіткі гроші. І там ще було, якась була затримка дуже довго, цей конкурс там робили, що, як я... Не пам'ятаю, ну, умови якось не були, я не можу, я не хочу нікого образити. Ну, не то, що образити, питання не в тому, а не хочу бути неправдивим. Так сталося в цій ситуації, що коли в мене оце вікно було, коли я був досить вільний, я ще не вернувся в інспе, ну, не зайнявся саме стоматологією. В мене тільки були веганські ресторани, вініл-клуб, але вони були поставлені на певну колію і плюс-мінус працювали. Цей момент вони вибрали, конкурс пройшов, вибрали іншого директора, і я погодився очолити комісію. От. Але там я теж чітко, ми мали навіть одне зібрання. Я з цією комісією, ми зібрались, і я чітко сказав, які мені потрібні дані для того, щоб показати, як розвиватися парку. Засідання пройшло, була Ліля Онищенко, була з, я вже не пам'ятаю, з екології, там ще хтось був, різні люди були, і кожен мав дати, ну, я розділив парк на різні, тобто парк – це не тільки зона відпочинку, тому що якщо брати зону відпочинку тільки, тоді ми його завтра забудуємо весь ресторанами, кабаками, дискотеками і все.
Але якщо ми цю функцію не ведемо, а зробимо, що це тільки місце, ну, не скажемо, зона, перший парк, це зона розваг, це то, що я сказав, дискотеки, бари, ресторани, раз. Друге, зона відпочинку, це де мами з колясочками гуляють і все. Якщо ми тільки зробимо це теж не парк. Далі, якщо це тільки екосистема міста, як всі еко-активісти, якщо їм тільки дай, то там взагалі ніхто, не навіть мами з візочками не зайдуть, доріжки забрати, зробити ліс, ну там підстригти, все, лікувати дерева. От. І цього ще недостатньо. Я сказав, остання зона – це зона, я просто пригадую, як я намалював програму, написав. І остання зона – це зона розвитку. Наш парк, особливо Стрийський, там була краєва виставка. Це місце взагалі, звідки почався прогрес Львова. Але це не то, що наставити там банків, приватних будинків і що, це не прогрес. А саме це місце, де можуть робитися виставки, оперні, якісь фестивалі, сцена. Тобто як... Ну, навіть Радянський Союз мав так звану підкову з виставками нової продукції. Ні, підкова була до нього. Згоріло... ну, він ще був. Ні, в Радянському Союзі. Я ще маленький там ходив, я пам'ятаю, там поїзд їздив. Такий от хтось зробив, це мене так вразило, і я цю підкову запам'ятав, там, де зараз пам'ятник футболісту. От. І оці чотири – це розвиткова частина. Далі є екосистема, спільнота – це люди, які живуть і якимось чином взяли майно парку, вони вже його взяли. І забирати в них це безглуздо, боротися з ними. Ми витратимо купу енергії, нічого не зробимо. Треба було раніше думати. І кричати, бігати, давай там знімемо той будинок, чи знесемо, чи як моя подруга, от я не, абсолютно не коментую, знесемо там пам'ятник Моцарту, чи ще комусь. Чи ще це тільки прославити? Ну, реально, це тільки дати, приділити увагу і нічого не добитися. Я точно знаю, я тільки борюсь там, де я досягну результату. От. І такий, мені сподобалося, як Наталя Криничанка написала так, ну, не розуміючи, що похвалила мене тим, що тільки стоматологи, ну, якби стоматологи не бралися за... мистецтво, то у Львові би жилося добре. Ну, типу, що це? А я, ну, я не вступаю ні в які ті, я можу так сказати. От, тому що я тут маю право. Ну, можуть в коментах написати. Але стоматолог – це людина, яка в свідомості людини, це людина конкретна. Тобто, прийшов, і вирішив проблему. Це не лікар. Тобто стоматолог мені навчили. Тобто не може. Вас дірка болить. Ви не сприймаєте мене лікарем. Бо лікарю ніхто діагнозу не ставить. Каже, слухайте, в мене там запалення, там в такому-то відділі треба там полікувати. Або дайте мені такі... Приходять, кажуть, мене... Я кашлюю, легені, симптоми говорять. А тут кажуть, доктор, в мене дірка, запломбуйте. Діагноз поставили. І цей. Що робить лікар? Він бере, пломбує. Ну, але він митець, він фісурки виводить, він народ. Це митці. Але на відміну від митців, яких може занести, вони мають бути конкретні. Вони мають за прийом запломбувати зуб, бо якщо він буде його кожен раз ту красоту наводити, каже, прийдіть ще і заплатіть за то, заплатіть, заплатіть. Тому в мені чітко вироблена одна риса. Тобто не бачиш, що ти це можеш зробити, не берися. Тобто візьми, закрий. І ми говорили, нагадаю. Стрийський парк, все окей. Стрийський парк і Стрийський парк, я розумів, що ми не маємо права забрати
чи будь-то Козловський, чи Дубневич, чи будь-хто, вони вже там є. Хочете, розбирайтесь, це не питання директора парку. Я відразу сказав, я не буду боротися проти них, вони стануть моїми партнерами, бо вони вже тут. І я з ними знайду спільну мову, з кожним. Я не оцінюю людей тим, там, там. Я заходжу на територію, як свого часу, коли владика, архієпископ Борис Гудзяк, коли робив бібліотеку, його постійно, що він взяв гроші в Фірташа, ну, на Шептицьких. Там були буквально, що це гроші там, чи Фірташа, чи кого, не пам'ятаю. Фірташа, Фірташа. Так. Теж забанили так, що цей. Слухайте, якщо львів'яни хочуть парк чи ні, чи вони, ну, тому що якщо директор почне боротьбу, сили не рівні, він однозначно програє. Парк буде, не буде, тоді навіщо мені туди йти, якщо ви від мене то? Ми повинні знайти спільні рішення, ми повинні в боротьбі, ми втратимо всі сили і не досягнемо кінцевого результату. Нащо боротися? Нащо знов аналогія з Моцартом, оце вся... Це, ну тільки зробити, ну зробили, хоч тепер вся Україна знає, що в нас жив це Моцарт. То, що і треба, ну, як казав Віктюк, головне не що говорять, а що говорять. Так що як журналістиці. От, але це дуже важливий був юридичний момент, я сказав, зробіть мені інвентаризацію всіх будівель, що є ще наше, парку, а що вже є не наше. На якому, який це статус, зробіть мені юридичний зріз від А до Я всього і зробіть, чи були звернення навколишніх мешканців, які хочуть підтримати, кажуть, це величезний ресурс навколо людей, які просто шкурно зацікавлені, щоб парк був, вони перші, бо я прожив біля парку з 7 років десь до 20. Тобто я на Мічуріна, колишній, не знаю, чи вона ще називається, Мічуріна 2-2, це напроти вежі перший будинок. Це мій будинок і парк – це мій рідний. Я готовий. З вами ще можна інтерв'ю писати, що ж там вежі відбувалося в 80-х-90-х. Там були такі розклади. Якщо ви хочете дізнати, що відбувалося в вежі, пишіть в коментарях. Я тільки так привідкрию, що там перше відео, відеопрогравач в Союзі, в нелегальні, так таємні перегляди відео, в тому числі і не тільки фільмів, а й порнофільмів, відеопорно можна було, хто туди на верхньому поверсі, таємні перегляди, там стояв відеопрогравач радянського. Це один а яка знає. Тусовка навколо, а я, мені тоді, ну я ще студентом, перший курс був, а там все, елітні проститутки, ну це мій окремий пласт життя, якщо там відбувало, якщо ми це, але парк я надзвичайно, кінотеатр Львів, ну він жив тоді дуже, цей став був, ну він жив дуже таким яскравим, набагато кращим за Радянського Союзу, він, скажімо, займав центральне місце в житті львів'ян, Львова. Там були ресторани, він правильно, я просто, мені ми не треба. Старий Львів і Новий. Там зустрічалися. Там зустрічалися, там дійсно, я жив от якраз біля парку, перед тим я жив на Новому Львові, це була вулиця Енергетична, теж близько, але це було нові, дитиною маленькою я там жив, а потім на Мічуріна жив. І, ну, я дотепер ще не маю своєї, на квартирі живу, я не, дотепер я циган, я живу, ну, тільки десь, я думаю, ну, через півроку я нарешті над залізничними касами, то, ну, в тому будинку,
То значить, ви в залізничних касах будете якийсь проєкт робити? Я дуже втішився, коли оголосили. Я бачу, що влада міняється. Я не причетний до того, до рішення, яке прийняла влада. Так чітко. Я не причетний. Ні, бо воно прийняло дуже, ну що там примазуватися. Якби я колись був у владі, я би мусив сказати, ну так, я колись там десь сказав, десь там цей. Але це дуже класний проєкт, і я долучусь до нього обов'язково. Це я точно знаю, ну тому що перше це і всіх сусідів туди заведу. Там у нас ще є салон «Карамель» такий, а-ля масажний салон. Це десь, наскільки я знаю, ну я дуже обережний, бо ніхто не зміг мене засудити, наскільки я знаю, там є приватна власність, яка має відношення до Буняка, і це нічний масажний салон. Я думаю, всі зрозуміють, що там відбувається. Для тих, хто працює в денну зміну, треба туди, почати. Туди просто масово ходять турки, і це така, ну я це вважаю, що це ненормально ну це взагалі ненормально, це навіть законом, ну хто це кришує, хто це робить, я не знаю, але всі розуміють, про що я говорю, але я думаю, що як появиться бібліотека, ну якийсь центр, де буде ходити молодь, ця штука... мати де очікувати. Я думаю, що вона зникне сама по собі, тобто воно стане просто як, ну, воно настільки почне різати. Воно неможливо, щоб такі... Ну, хоча, як в нашій міській історії, коли публічний дім напроти церкви, щоб мали сповідатись. Так що тому, коли я це все описав, я вже не пам'ятаю, хто дали куратора, який буде вести від міської, я сказав, має бути людина, яка від міської ради буде робити всю технічну інформацію. Дали завдання всім підрозділам, наскільки пригадую, інвентаризацію всіх, там дуже багато об'єктів. А ще один аспект, чому Ліля була, тому що там дуже багато об'єктів архітектури, спадщини, історичної, ну, там дуже ротонди, там дуже класно. По колу на території самого парку. На території самого парку. І кожен з них мав зробити інвентаризацію. Ліля мала зробити інвентаризацію цих всіх об'єктів історичної, архітектурної спадщини, екоактивісти всіх дерев, які там цінні породи, які є, зробити і дати пропозиції, як вони це бачать. Тобто я насправді менеджер, я завжди, я ніколи сам нічого не очолюю, я просто даю вектори, куди розвиватись. Це друге, далі третє. Дати. Я на себе був готовий взяти оці всі спільноти громадські активності, запустити там чи робити, як це, що в Лемстейшн та барахолка, не барахолка, щоб я не вразив, Катя і Дара роблять. Я напишу Тлум-крам. Тлум-крам. Так. Тлумікрам, такі різні, купа таких можна було активностей, скульптури різні, різні парки, технопарк, ну якісь, де там пробували Копернікус, якийсь як центр в Варшаві зробити, та там можна так його громадськими просторами різними, фестивальними різними речами, як робиться, ну як молодий робить в... Ну, не він робить, але він правильні дає меседжі для парку культури. Тобто, оце заповнити Стрийський, його того не вистачає. Далі, чисто директор, який там є, зробити всі дорожки, ну, це заставити місто, це вже міська інфраструктура, зробити нормальну інфраструктуру, лавочки, все-все. Домовитися, хто там де хоче ресторан. Якийсь об'єкт, якщо він іде в філософію парку, нехай, ну, люди приходять так само в ресторан поїсти, і в ресторан в парковій зоні нормальний, тільки щоб
ну, поставити стандарти, який він має бути, і тоді відкрити, пустіть його, якщо це класний ресторан, а не блокувати. І от коли всім ці дали зробити ці інвентаризації, пам'ятаю, що Ліля зробила, от, але той куратор десь потім зник, позичив в мене гроші, я вже згадав тільки, що я відпускаю, як позичають, не віддають. Ну, той, що був, що мені дали, так, він, я забув його прізвище, і я завжди кажу відверто, що ну, забрав то, іди, я на нього не злий. От, десь потім зник, може віддав, може я гріх, але довго не, точно довго не, я просто забуваю це. Якщо ви віддали гроші, напишіть в коментарях. Так, напишіть, я вибачусь, от, якщо віддали гроші. От, але то, що довго десь не було, може віддав. Я просто, я забуваю то все, я просто стираю. Якщо віддали, то я вибачусь. Нагадайте, я там публічно вибачусь, тому що для мене це дуже важливо. От. Але не дали нового, не було кому вести, як нема, а я не буду дзвонити. Ну, це місто треба, це Андрію Садовому треба, це Андрію Москаленко треба. І тоді воно так спустилося, ну, не було от цього звіту. Ну, і ця комісія так і не запрацювала. Вона на папері є. Я мав розмову недавно з Андрієм Москаленко, і він знов каже, слухай, ну, Олег, треба щось робити. В нього отут всередини є, це я гарантую. Він реально хоче щось робити, а постійно я ще бачу, ну, коли ми сідаємо, він дуже класно каже, я розумію. Ну, кожен ми такий каже, слухай, я от бігав по парку недавно, я так подивився, там би зробити, там таке ж. Він спеціально мені подзвонив, ми з ним зустрілись. І я йому кажу, Андрій, ну зараз змінились обставини. Зараз я від А до Я в інспе, в стоматології, займаюся цим проєктом. Я роблю стоматологію в Україні інакшу. В мене є маса ідей, як знаю, як зробити, щоб у кожної людини були здорові зуби. Тобто, біль, ідея, тобто я не займаюся продажем обладнання, матеріалів, я несу зовсім іншу місію. Я повернувся в стоматологію, тому що обставини так склали, що я був змушений повернутися. І зараз, коли Андрій прийшов, каже, слухай, давай відновимо, все, ми зробимо. Ну, він каже, все, я готовий, давай вертайся. Я кажу, Андрій, я тепер можу бути один з. Збирай тепер борт зацікавлених, шукай людину. Кажу, ну от в нас є Лема Клем Стейшн, Михайло. Каже, ми знайшли, воно рухається. Знайди такого Лемака. От, як ми почали, я був SEO, я піднімав Лем Стейшн, я починав зі старту. І я, ну, 100% можу зараз запевнити, що в ньому здорові процеси. Якщо там будуть нездорові процеси, я перший вийду, скажу і вийду з цього. Скажу, що там вже вирішують питання, ну, там пропав баланс, там тільки своє, бо це є бізнес-проект, він має заробляти, але він має мати дуже велику соціальну складову, прописану чітко містом в цього. Ця складова, цей баланс, зараз я скажу в Лемстейшн, він зберігається на всі 100. І ми знайшли внутрішні ресурси, внутрішні гроші для того, щоб цей баланс зберегти. Якщо нам би дали гранти і сказали, ви зробіть, от, грант можна використовувати, але коли є ідея і ти шукаєш під цю ідею грант. Ну коли тобі дають грант і кажуть, знайди ідея, о, це тоді дуже часто погано закінчується. Тоді є імітація заробітчанства. Тому Стрийський парк, десь була місяць тому розмова, і я не знаю, Андрій ще не дзвонив, але може це стимульне Андрія Москаленка. Я готовий свій час, частину використати, але тоді, коли знайдуть людину, ну, яка на це буде готова покласти свій час, енергію, вміння,
і не шукати заробити гроші. Так вона має бути винагороджена. Ну, я наведу Ляна Мицько, яка мистецький центр. Тобто люди цим живуть. І зараз в нас в місті просто світлі тенденції, як Lem Station Lemak. Він не шукає заробити бабла на тому, він прийшов на зарплату. Ну, його рівень менеджера зовсім не відповідав тій зарплаті, яку ми спочатку йому дали. І яку він заробляє. Він може піти, якби він десь звільнився, я йому дав значно би більше, зараз прийти в моє, ну, в рази більше. Це Михайло, де він там? Не слухає. Ну, але я не можу його перекупити, не тому, що він, не тому, що він в моєму, одному з моєму. У мене, до речі, є така, мій HR просто мертвий. Він прийшов від Бережанського з Берти, де ці близеньки, ці всі. Ну, він не від нього напряму, він ще в одному проєкті був, Наталя. Він мертвий, тому що в мене є жорстке правило в бізнесі. Я ніколи нікого не переманюю. В мене таке, як кажуть зараз модно, хантерити людей. Я категорично проти хантер, ну полювання, взагалі проти полювання, як веган. Але я веган навіть в пошуку персоналу. Тобто, як Гузар колись мені сказав, каже, слухай, роби, ніби все залежить від тебе, молись, ніби все залежить від Бога. І я так роблю. І я молюсь, щоб Боже прислав мені класних людей. То Лемак звільниться зараз, скаже, там я пішов. Я думаю, що не звільниться, тому що це мега крутий проєкт, який йому дає шалену енергетику. Він не, він не заробітчанин. Це я точно бачу, коли він дзвонить, він живе проєктом, він кайфує від нього, він преться від нього. В нього все нормально тут, він це несе. І тут не в зарплаті справа. А звільниться він буде, ну, я використовую, я теж ще продажно. Звільниться, він буде перший, до кого він позвонить. Це теж. Тобто я, ну, я не буду молитися за Лемака, я просто молюсь. Так станеться, і Бог прийшле мені. Але я ніколи не проводжу співбесіду. От хтось до мене приходить, я перше запитання, ну, це знають всі мої чари, вони кажуть, як ми знайдемо людей, коли вони прийшли? Та ми тільки тим займалися, що ми дзвонили, казали, ну, вишукували людей, хантерили, кажуть, слухай, у нас зарплата краще, то-то, і переманювали, зманювали, зваблювали. Тобто вони прості звабники, це сьогоднішнє хантерство. Назвемо це, вони людей мають за проституток. І ці люди мають себе за проституток, які продаються, йдуть. І вони, ну, в мене були не одні такі філософські бесіди з працівниками, які розказували, ну, ти в мене працюєш, йдеш на співбесіду, слухай, ти з жінкою, як ти вважаєш, якщо ти, це нічого такого немає, як ти жінці не сказав, а пішов з дівчиною на співбесіду. На співбесіду. Кави попити. Якось так сталося. Окей, так сталося, скажи жінці, слухай, там така Галя, просто я не можу, ну мене так тяне, зразу нижче пояса відбувається щось неймовірне, я мушу піти з нею попити каву. Ну бо така, ну цей, ну жінка скаже, слухай, не, та йди попий вже, так, я тебе так люблю, та йди вже попий. Тому, якщо ти десь чуєш, що ти десь кудись хочеш йти, тобі не подобається, прийди до мене, ти працюєш в мене, і скажи, слухай, хочеш піти на співбесіду? Там така Галя, хочу подивитися, може, тобто це треба дуже глибоко дивитися. Тобто, я не маніпулюю, ну, я не скажу, я намагаюся не маніпулювати людьми. Це далеко ще до того, в нас всередині. Я ще далеко не позбавився цього его. Я розумію, що якщо тільки це его пропаде, мене вже заберуть звідси і не вернуть сюди, бо вже не потрібно.
Я це блаженство, що коли я курю марихуану, я його отримаю десь перед смертю. Я це відчую. Це далеко до того. Я теж людина емоційна, я зриваюсь. Але я кажу людині, ти прийшов, і мої HR кажуть, та неможливо буде знайти класних людей. Так, ми знаходимо, якщо б ми брали, ну, знайти людину світлу в цьому суспільстві, і ще й професіонала, о, як мега складно. Тобто людина, яка нормально попрощалася, нормально розлучилася. Ну, а так як в бізнесі нема розлучень, а є партнерство, нормально завершила свої партнерські стосунки з попереднім своїм партнером SEO. Бо я не вважаю, що SEO – це командир, це сервер. Не він для мене працює, а я для нього. Я йому показую дорогу, він до мене приходить. Все побудовано, екосистеми в бізнесі побудовані на персональній відповідальності. Тобто я не контролер, я не з тобою. Але ти, якщо щось не виходить, прийди, я тобі покажу, як це зробити. Так ось, коли людина приходить на співбесіду, то вона не може, ну, якщо вона не сказала своєму працівнику, що йде до мене, своєму роботодавцю, директору, керівнику, то я навіть не буду з нею проводити співбесіду. Я нічого не буду обіцяти. Абсолютно, там нема сенсу. Тобто я можу сказати комусь, що я шукаю, але умови ти маєш сказати, що ти десь... Тобто, що я тоді знаю? Як до мене хтось прийде, значить щось, ну, якщо це класний працівник, щось або в мене проблеми. Або я готовий його відпустити. Якщо до мене людина приходить, я хочу йти на співбесіду, я зразу думаю, чи мені лишити людину, чи мені його відпускати. Тому, коли ми говоримо про Стрийський парк, я дуже чесний. Скільки би мені не давали, та хоч мільйон, немає ціни, за яку зараз мене можна купити, щоб робити Стрийський парк для львів'ян. Це дуже класні ідеї, але я взяв зараз на себе відповідальність за компанію INSPE і за розвиток стоматології в Україні. І весь свій час я можу десь віддавати частинку часу для інших якихось проєктів, там поговорити. І це не питання, наскільки це, чи це один плюс один. Ну, це, звичайно, мій комунікаційник буде намагатися про то. Але якщо це просто світла людина, і чи я отак поговорю з вами, чи я наодинці з кимось поговорю, це абсолютно все одно. Тобто я зараз не бачу камери, я не можу говорити, мені дуже важко, коли би тут вас не було, а я би там дивився і казав, добрий день, дорогі глядачі, так, так, я такий от крутий, я там це, я так не вмію, я навіть вас не бачу, не знаю, мені, ну це якийсь топ-левел, де я мушу бачити ті лиця, там квадрат маленький, тому я говорю з вами, я навіть забуваю, що тут ті камери є. І Стрийський парк, можливо, Верховна Рада, можливо, Кабмін, можливо, чи в якимось церкві дяконом, чи я дуже раджу почитати «Основа мого життя», яка зробила моє життя. Колись дуже давно в дитинстві я прочитав Герман Гесе, Нобелівський лауреат Сіддхартха. Я дуже рекомендую всім почитати цю. Це маленька книжечка на 3 години. Це ну, він її написав після того, як він прожив в Індії 5 років, і німецький письменник, і це, ну, я не буду спойлити, але дуже, для мене важливо, абсолютно не грає ролі, чи ти офіціант, чи ти, ну, важливо, щоб ти розумів, що ти в цей момент можеш віддати найбільше, зробити, дати комусь найбільше, щось внести в цей світ найбільше, а не забрати найбільше. І тому, коли треба собі зрозуміти, що коли в тебе забирають, не треба на тих людей нарікати, хто забрав. В них своя історія. Там нехай вони працюють з Богом самі.
Так мало бути. Треба просто думати не про те, що втратив, а про те, що ти можеш дати. А для того, щоб дати, ти маєш мати енергію у всьому. Гроші – це теж банально енергія, більше нічого. Тобто це вимір енергії, які тобі дають люди. І бізнес – це дуже цікавий такий формат. В залежності від того, наскільки ти класно, наскільки найсильніші ідеї притягують найбільше грошей. Найсильніші місії, тобто є місіонерські бізнеси, є заробітчанські бізнеси. Тобто от заробітчанський бізнес, він шукає тільки, як взяти гроші, як щось хопити. Місіонерський бізнес, він... В ньому завжди власники мега щасливі, завжди. І вони все, що їх, вони шукають ресурси, як свою місію виконати, як її донести. Тому що якщо вона не виконується, вони тоді нещасливі. Тобто, а місія не може не виконуватись. Місіонер завжди щасливий, він має ідею, він її несе в люди. Чи в моїх проєктах, чи це стоматологія, я відкрив свій кабінет, потім побачив, що я можу ідею свого кабінету поширити. Всі ці світові бренди, які я зараз Заблоцького, були в моєму кабінеті. Кава, Хюфріді, ну, установки, інструменти. Я звідти почав, бо це я в Канаді побачив, доктора Федоренка на Blur Street. Він мені це все показав. І він ніс ідею якусь. Простий доктор на 4 установки мав, 2 з них гігієна. Можемо поговорити, чому з них було на 4 установки 2 гігієнічні. Тільки Заблоцький зараз пропагує ідею. А всіх рештах ви не знайдете взагалі. Ніхто не робить профілактики гігієни в стоматології. Скільки разів в рік ви ходите до стоматолога на гігієну? Це... Не ходите. Ніхто не ходить. Я цю місію всюди несу. Тому що ця місія змінить не то, що здоров'я, змінить ментальність людей. Вони почнуть слідкувати за собою, а людина, яка слідкує за собою, слідкує за оцими всіма камерами, щоб вони справно, щоб вчасно мінялися батарейки. А людина, яка слідкує за своєю справою, вона акуратніша у всьому, вона не може бардачно підходити. Тому ну, це я так іду. І тому місіонерські проекти, вони набагато цікавіші, ніж ну, проекти інші. Тому всі, ЛКП Лев, тому що в мене, ну там кожна це історія, тому що в мене була собака, яка зразу після Майдану вернувся, померла. Я жив в Індії. В ЛКП Лев була собака Індія, яка чуть не померла. І до мене прийшли волонтери, кажуть, слухай, ну там кінець, там собаки гниють. Просто ми не можемо нічого зробити, візьми по мене це. От. І там були цілі історії, мені чуть машину не спалили, тому що там було. Ну, кожен цей проєкт це якась історія, це зміна парадигми. Але я не один міняю, я просто шукаю людей навколо, які зі мною підуть. Тому, якщо ми вертаємо, я не хантерю людей, я не забираю чужих людей, я не забираю чужі гроші, я позичаю рівно стільки, скільки я готовий втратити. Тобто мені можна не віддавати, я про цю людину не буду погано думати. То, що я кажу, що ти не віддав, це не означає, що ти поганий. Ти ведеш свою історію перед кимось. Тобто я далі люблю цю людину. Ну, ще в мене є такі, що люди не, людей не ображають, вони ображаються. Тобто, це все наше его. Це дуже глибоко. Все побудовано на... От це не енергія, то, що я сказав, енергія, яка рухає для бізнесу, а є его, яке рухає тобою для того, щоб амбіції, то, що ми називаємо. І кажуть, є здорові амбіції, є хворі амбіції. Всі амбіції хворі. Зразу скажу, всі. Тобто, колись, здається, Висоцький
кому ти, чи що ти хотів доказати, якось так співав. Тобто, якщо ти хочеш щось доказати, спорт, нічого доброго в ньому нема. От нічого. Це просто викидають імітацію, викидають енергію. Ну, змагання будь-які, я не вважаю, що це щось добре. Це витрачений час. Ну, це всі люди, футбол. Всі, вау, це, ну подивіться. От ці герої, це все ми робимо ілюзію. Світ так не міняється. Це просто ці всі світ живе цими емоціями і не заглиблюється кожен від себе. Тобто футболісти заробляють на шалених травмах, на всьому. Я не вважаю, ну вони тим живуть. І в мене маса друзів і моєї дружини, рідної сестри, чоловік. Я його страшно люблю, він світлий, він тим живе. Але я вважаю, що ці люди в системі, ну це моє бачення, що вони все одно в системі, от як і болільники, ну це матриці. Подивитись, це матриці, в яких ми не розуміємо, що ми там, в тих матрицях. Я не даю оцінки, я переконаний, що це матриця. От, які вони так, вони несуть тимчасову радість цим вболівальникам. Вони несуть, незважаючи на травми, на все. Вони несуть, але я не впевнений, чи ці люди, ну ніхто не скаже, страждають вони чи ні. Одиниці якось виходять з цієї системи щасливими, одиницями. Але ці системи перемелюють дуже багатьох. І треба просто замислитись, чи ти змінюєш цю, ну просто дуже просто, будь-який бізнес. Куніцький Кирил мене навчив, зараз ми в бізнес-конструкторі, з ним багато в чому партнери. І я дуже поважаю цю людину, тому що він такий зробив бізнес-конструктор, дуже чітка така зміна, тебе структурують і ти мислиш інакше. Але він під час навчання, у нього є така крилата фраза, він каже, що буде, коли, от задумайся, коли твого бізнесу не стане, як це вплине на світ. От уявіть собі, що зараз пропаде айфони, всі зникнуть в один момент. Nokia. В когось появиться Nokia. Але яка буде, чи буде це треба? Фейсбук зникне. Що пошвидше? Шо? Шо ні, ми всі побачили, як зникне один день, яка паніка в світі почалася. Це був кращий день в моєму житті за останні кілька років. Але що ми розуміємо? Тобто, якщо ми робимо бізнес, якщо тут важко, спочатку це був місіонерський бізнес, але потім вийшов з-під контролю і він. Я не знаю, чи це вже бізнес, чи заробітчанство. Це ми насправді сьогодні стільки тем підняли, що треба казати людям, все, що вас ще з цього всього цікаве, то не розкрито, ви напишіть, і ми десь протягом наступного року знайдемо час. Тобто, чи це бізнес, чи це заробітчанство. Тобто, я розумію, що спочатку йде місія, Стів Джоб ніс місію, Apple. Чи сьогодні Apple – це місія, чи заробітчанство? Заробітчанство. І так починається з кожної місії. Тобто, виявляється, а яка місія Стів Джобса? Це був розвиток. Да, його, а його мрія? От не пам'ятаю, читав книжку. Та вона проста дуже. Полетіти на Марс, переселити всіх людей, бо планета хвора. Він вже в неї не вірить. Я в неї вірю. Я не толерую. Маск чи Маск, може? Сорі. У мене просто, коли я несе, в мене такі появляються. Я мислю асоціаціями. Пішов до Фільца, Фільц каже, Олег, з тобою все нормально. Це є в людей. Фільц – головний лікар в цих лікарні, мій колега. Він каже, все в тебе окей, в мене кретиніз на імена, на дати і деколи на терміни. Я просто асоціація, Ілон Маск. Полетіти на Марс. Тесла йому потрібно для того, щоб там, бо там єдине джерело електроенергії. Solar City – це все. Це поки що місія. Але підхопили Теслу, вона ще місія. Ну, вона частинка великої місії.
А коли ми говоримо про всі вже, які всі гіганти почали робити електромобілі, це вже... що, воно ж це не заробітчанство, але воно дуже швидко стане нормою. Колись двигун внутрішнього згорання це було, чи електроенергія, Тесла, Едісон, це були місіонери, а потім воно перетвориться. Так от будьте місіонерами в цих бізнесах. Будьте місіонерами, несіть щось нове, постійно це важко. Будьте першопроходцями, робіть свої колії, тому що в чужих коліях дуже легко йти. Важко ті, хто вже самі останні, вони вже там, ну, вони стають. Тому зрозумійте, що вас б'є, що станеться з вашим бізнесом, коли він зникне. Коли він зникне. Чи люди в цей момент стануть трошки більше нещасними. А оце дуже класно. Ну, я ж в кожній бесіді, я почув, я вже візьму це, я скажу, що... Як тебе звати? Станіслав. Станіслав. Я скажу, я говорив Станіславом прізвище, як? Безушко. Безушко. Я мушу дуже довго запам'ятати. Станіслав Безушко, якраз. Станіслав Безушко. Я зараз собі вирбудую. Знаєте, Філь сказав, каже, слухай, в тебе телефонна книга, напевно, як цілий роман. У мене люди написані довгими, як щось мені людина там, я вже не хочу з нею говорити, я там какашка знак ставлю. І я в мене асоціативні, де я сидів, там буде, ну, в моїй телефоні буде Станіслав, Безушко. Львів Майдан, інтерв'ю. Ні, там буде проспект Шевченка, інтерв'ю, тобто весь асоціативний, Зимно. Всі асоціації, які я зразу згадаю, що це цей. Так ось, чекай, ще раз, мене колись питав, як тебе звати, вернутися. Про що я говорю? Перемотай, скажи. Добре, там буде видно. Відкладаємо, я згадаю, якщо це... Давай питання. Ми це згадаємо? Ні, значить це не важливо. Чекай, я згадав, я відмотаю зараз по асоціаціям з Кирилом Куніцьким, що буде, коли... Коли нас не стане, так. Буде щось втратити. І ти сказав, зараз ти побачиш тип мого мислення. І потім ти сказав, що коли зник Фейсбук, так ось, була дивись. Так ось я тепер виробив собі, чому я навчився Станіслава Безушка, і це я буду вже казати. Я навчився, що коли зникне, як відрізнити місіонерський бізнес від заробітчанського. Коли зникає місіонерський бізнес, люди стають нещасними. А коли зникає заробітчанський, вони щось втрачають, але стають ще. І ті втрачають, але ті точно будуть, бо в них втрачається мрія. А в тих матеріальні просто якісь блага. Ну, нещасність були ті, хто зникне в соцмережі, нещасним стане блогер. Десь так. Тому що блогерство сьогодні перетворилося в заробітчанський бізнес. Коли мене якийсь там 15 років, я забув який, чи західний, чи який ресурс, відкрили колонки, Блогер. Каже, слухайте, я кажу, слухай, немає часу. Це не було, це був... Ну, але спосіб донесення думок. Так, і все. Сьогодні блогер спотворено стало. І так все несеться. І от ці я для себе, ну, я завжди шукаю, де навчитись. Це дуже класний критерій, як просто собі зрозуміти. Ти місіонер чи ти заробітчанин? Тобто, і вибери, і не називай себе тоді. Я просто кошу бабло, маніпулюю людьми. Мій весь маркетинг побудований на тому, щоб просто скосити і обдурити людей. І маніпулювати людьми заради того, щоб не здобути енергію, а здобути собі для себе коханого матеріальні блага. Це дуже просто. Це дуже просто, як двері. Дякую вам за розмову. Велику. І дуже цікаво, і філософсько. Дякую.